триває. І зараз до нас приєднується титулована українська тенісистка Ірина Світоліна, яка стала другою амбасадоркою президентської платформи United24. Це благодійна платформа, і представники мають робити усе, аби залучати до України кошти на підтримку гуманітарних і не тільки цілей. Першим амбасадором був Андрій Шевченко, і от пані Ірина вже з нами, аби розповісти про свій досвід. Я вітаю вас, Ірино. Доброго вечора. Розкажіть нам, що ви маєте робити, і, можливо, що ви вже зробили у якості амбасадорки платформи United24? Ми будемо питатися, збирати средства, щоб допомагати Україні. Це саме велика задача для нас на даний момент з Андрієм. Делать все возможное, чтобы мир не забывал, чтобы как можно больше было внимания к Украине и все-таки, что происходит война, и чтобы люди не забывали, и чтобы они знали, что нам нужна помощь, как никогда. Це якісь благодійні вечори чи виступи, в яких ви братимете участь? Як це виглядатиме? Это разные мероприятия. У нас запланированы 5-6 мероприятий до конца этого года, где мы сможем собрать некоторые средства для в разных направлениях. И, конечно же, это благотворительные матчи, это аукционы, это разные встречи со спонсорами. Как можно больше мероприятий, которые смогут собрать достаточное количество средств для помощи людям в Украине. Ви будете опікуватися якимось конкретним напрямком? Ну, наприклад, ви конкретно будете збирати гроші, наприклад, на медицину. Чи це загалом? І просто гроші будуть Нацбанк, наприклад, передаватися? Ми будемо дивитися, яке направлення буде самим гарячим в то время. Конечно же, это будет зависеть, в каком состоянии сейчас будет находиться и что нужно Украине. То есть мы это будем все рассматривать и пытаться приобрести то, что сейчас на данный момент будет необходимо. А якби ви могли собі обирати напрямок, то для вас що найближче? Кому б ви хотіли допомагати або в якому процесі бути залученою? Для мене важлива це медицина, допомога дітям. І це буде для мене одна із великих моїх цілей. Але я розумію, що Україні дуже потрібна допомога в усіх напрямках, коли ми переможемо, інфраструктура буде дуже-дуже важлива. Но на данный момент я буду, наверное, все-таки больше фокусироваться на медицине. Но на данный момент сложно говорить, в каком направлении, потому что хочется помочь всех трех направлениях, в которых действует United24. Так, справді, зараз куди не кинься, там, здається, потрібна допомога, але, на щастя, багато людей долучаються до того, щоб допомагати. Ви говорили про те, що ваша мета, щоб світ, зокрема, ваша мета, щоб світ не забував про те, що в Україні війна і що потрібна підтримка нам. А як цього досягти? От як ви собі плануєте, що треба говорити, що треба показувати, на що треба наголошувати, щоб люди в Лондоні, в Барселоні, у Вашингтоні не забували про нашу біду? Ну, вот такими мероприятиями, как вчера проводил Андрей, это напоминает людям, что все-таки у нас идет война, и мы находимся в состоянии, что нам нужна помощь. Такими мероприятиями, которые запланированы тоже с моей стороны, мы будем пытаться людям показать, что происходит в Украине, как они могут помочь нам. У вас зараз стільки волонтерського навантаження з'явилося, а залишається час на спорт якийсь? Зараз мене нету в спорті, тільки мій супруг виступає. А зараз у мене всі сили направлені на благотворительний фонд і як я можу допомогти Україні в будь-яких напрямках.
Але хочеться взяти ракетку? Нет. На данный момент не хочется. И когда только началась война, для меня было очень тяжело выходить на теннисный корт и выступать. Видят, через что проходят все украинцы и те люди, которые находятся и защищают нашу страну. Поэтому для меня это сейчас большая мотивация помогать, пытаться что-то сделать для Украины, которая мне очень много дала. Дякую вам дуже. Дякую, що жертвуєте своїм часом, жертвуєте найважливішим, що у вас було, це спортом, для того, аби підтримати нашу і вашу країну. Еліна Світоліна, амбасадорка ініціативи United24 та тенісистка, яка не потребує довгих представлень, була учасницею нашого марафону.